Мене аудіоапаратура цікавить. Тобто більше звук, ніж мікрофон. Що саме тебе в ній цікавить? Ну, ти кажу про військових, там, звісно, не солодко, там їм краще. Щось. Невеличкий мінали мінусок, щоб частіше було. Вже налаштуватися. Це ж різні плани. А я як. Я люблю це. Коли плюс 1, плюс 10. Он дивись. Напевно, звук кострища найбільш заспокійливий. Мені просто треба десь поїхати дуже. Там, знаєш, розсамскаритись, бо я. Воно вплив я як з цим ніяк не оживлююся, іноді оце хочеться комусь вирвати сказати, що все-таки треба Джайгонеш, Миколай і. Раз на сезон десь вибиратись. Змінювати.